У січні-березні бюджет України недоутримав 45 мільярдів гривень. Рахункова палата України повідомляє про те, що звітність свідчить про ризики невиконання державного бюджету 2020 року в частині надходжень. Певним чином, таку ситуацію можна пояснити тим, що нині у світі пандемія коронавірусу. Відповідно, економіка переживає не найкращі часи. Однак, є і штучні перепони на непоповнення бюджету. Зокрема, один із телеграм-каналів повідомляє про те, що незаконною схемою скрутки ПДВ з бюджету вже за нового керівника української податкової вкрали більше 600 мільйонів гривень. Бюджет України за січень-березень 2020 року недоотримав 45 мільярдів гривень запланованих надходжень до загального фонду, з яких 27 мільярдів гривень – це митні та податкові платежі та 17 мільярдів – зовнішніх запозичень. Такі дані повідомляє Рахункова палата України. Себто за січень-березень податкова та митна служба не виконала показники і не забезпечила надходження до бюджету у сумі 27 мільярдів гривень. Саме через рекордно низькі надходження до бюджету у квітні Кабінет міністрів України звільнив керівника Державної податкової служби Сергія Варланова та керівника Державної митної служби Максима Нефьодова. Вже 29 квітня Кабінет міністрів України знайшов нову людину. Керівником Державної податкової служби призначили Олексія Любченка. Олексій Любченко – не нове обличчя в податковій сфері. Він був директором Департаменту оподаткування юридичних осіб Державної податкової служби. А у 2009-2011 роках був заступником голови Державної податкової адміністрації. Любченка запропонував міністр фінансів України. Запитайте нашого міністра фінансів, чому він взяв головного податковця людину за часів Януковича. Окремі телеграм-канали пишуть про те, що за нового керівництва ситуація не змінилася. Один з телеграм-каналів злив у мережу цікаву таблицю. Згідно її даних, з 27 квітня по 15 травня в державу фактично вкрали 669 мільйонів гривень за схемою скрутки ПДВ. Себто за 18 днів хтось зареєстрував фіктивних фінансових операцій на загальну суму 4 мільярда доларів. Телеграм-канал говорить про причетність до оборудки нового керівника Державної податкової служби Олексія Любченка. Як мінімум, список цих підприємств може стати приводом для початку слідчих дій правоохоронців. Незаконних податкових схем, на яких наживаються ділки, безліч. Нині є дуже популярною і прибутковою схема скрутки ПДВ. На ній, так би мовити, піднімають мільйони, а то й мільярди. Як виглядає одна з найпоширеніших незаконних схем скрутки? Уявіть, до прикладу, що я маю товар, який обкладається ПДВ. Нехай це буде одяг. Цей товар я продаю на ринку за готівку. Відповідно, коли я продаю його за готівку, то мені не потрібна податкова накладна. Я отримаю кеш. Тож у цьому випадку у мене є і податковий кредит, і гроші від проданого товару. І тут вже можна схематозити. До прикладу, до мене приходить людина, яка має дуже велике податкове зобов'язання з ПДВ. Для того, щоб цій людині перекрити це зобов'язання, їй треба податковий кредит, який є у мене. Відповідно, вона просить у мене продати їй цей податковий кредит. Я кажу, без проблем. І тут вже починається схематоз. Я нібито продаю цій людині одяг, не за готівку, і видаю їй податкову накладну. Одяг, звичайно, нікуди не ходить, він вже давно мною проданий. Операція фіктивна. Зароблені гроші від продажу одягу я віддаю покупцю податкового кредиту, окрім відсотка, який я заробила. І вуаля, покупець мого податкового кредиту податок не заплатив, ПДВ не заплатив. А я отримала від зекономлених грошей відсоток, точніше не зекономлених, а вкрадених у держави. Тут є великі перестороги, адже, до прикладу, фірма, яка купила в мене одяг, виробляє будівельні матеріали, то виходить нестиковка. Їй буде дуже важко пояснити податківцям, як з одягу вона зробила будівельні матеріали. І податківці мають перевіряти, аби таких афер не було. Провернути це можна, лише маючи, так би мовити, добру кришу. І у деяких, очевидно, це виходить. Марія Петручик для новин на часі.